Сьогодні приготуємо дуже смачний курячий суп з галушками. І щоб не витрачати багато часу на приготування маленьких галушок, я покажу вам лайфхак, як їх дуже швидко приготувати. Суп дуже смачний, поживний, сподіваюсь, ви скористаєтесь цим рецептом і напишете в коментарях свій відгук. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти, які знадобляться для приготування супу з галушками, я для вашої зручності продублюю під відео. Бульйон я приготувала з вечора. Курку з бульйону вибрала. Мені подобається готувати бульйон на курячому філе, але це справа вашого смаку та бюджету. Ставлю бульйон на невеликий вогонь, щоб він закипів. Очистила картоплю і нарізаю невеликими кубиками. Картоплю додаю в бульйон. Тепер зроблю тісто для галушок. Просію борошно. Додаю сіль. Для кольору додаю куркуму. Яйця. Добре перемішую. Додаю третину склянки теплої води. Тісто по консистенції має бути як сметана середньої густоти. В мене вийшло трохи рідкувато через те, що були великі яйця. Тому я додаю трохи борошна. Якщо тісто виходить дуже круте, то додайте трохи води. В тісті є грудочки, але зараз я відставлю тісто хвилин на 10 і грудочки розійдуться. Дрібно нарізаю цибулю. Моркву можна натерти на тертку або дрібно нарізати. Мені останнім часом подобається різати моркву за допомогою ось такого ножа для корейської моркви. Щоб слайси моркви не були дуже довгими, я перерізаю їх ножем. На сковороду додаю пару столових ложок олії. Додаю цибулю, десь хвилинку обсмажую. Додаю моркву. Обсмажитимемо ще 2-3 хвилини, доки бульйон закипає. Сильно засмажувати не треба, тільки злегка спасирувати. На бульйоні може утворюватися пінка, акуратно її знімаю за допомогою маленького сита. І коли бульйон закипить, додаю цибулю та моркву. Моя бабуся суп з галушками завжди варила пісний і додавала в нього пшоно. Тому я завжди в суп з галушками додаю пшоно, але ви можете додавати, наприклад, рис або іншу крупу. Дивіться на свій смак. Куряче філе я акуратно розібрала руками і додаю в суп. Спробуйте суп на сіль, можливо, вам захочеться досолити чи додати перцю. А тепер займемося галушками. Перший варіант приготування галушок я вам покажу ось такий. Беру шумівку з круглими дірочками, тримаю її над каструлею, накладаю пару столових ложок тіста і ложкою починаю видавлювати. Галушки так виходять дуже дрібненькими. Діти, я думаю, будуть у захваті. Тепер другий варіант. У мене вставка для варки на пару для мультиварки з круглими дірочками. Дуже важливо, щоб між верхнім рівнем бульйону і денцем пароварки була відстань. У мене пароварка рівнесенька по діаметру моєї каструлі, дуже зручно. Виливаю зверху тісто. І лопаткою якби підштовхую тісто, щоб воно потрапляло в суп. Так, звичайно, вийде набагато швидше. І ось такі маленькі галушки виходять. Яким способом зручніше вам буде робити галушки, вибирайте самі.
Я ще додам зелені. Чекаю, доки суп закипить. Курячий суп з галушками готовий. Ось такий суп з галушками вийшов. Дуже апетитний, тому що галушки маленькі. Діти такий суп будуть їсти із задоволенням. Я думаю, у вас є свої секрети приготування супа з галушками. Поділіться. Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!